Робоча група з землеустрою Ялівщини знову зібралась за круглим столом. Члени групи розглядали вже шостий варіант контурної відомості. Наразі цифра 168,7 гектарів. Новообраного депутатами облради директора залишається затвердити в Міністерстві екології. Може, людина дійсно поки не має досвіду, але нам треба юридично закрити питання. Нам треба звільнити по старого директора, тобто розрахуватися з ним повністю. А цього разу на засідання робочої групи запросили експертів, аби визначитись, які питання треба закрити, аби новий план землеустрою Ялівщини вважався повноцінним документом. Поки до створення об'єкта природозаповідного фонду вопрос поки не йде. Тобто ні організації територій, ні зонування, ми нічого цього не розглядаємо, а ми поки з вами вважаємо. Хто у нас там є, в якому виді і що він там робить. Цей проєкт не годиться, треба щось інше робити. Або, може бути, цей розробник нам не годиться і треба когось іншого брати. Або, може, нас все устраює і треба внести тільки деякі поправки. Вже настав час проводити фінансування за виконані роботи по розробці проєкту. Поки остаточна карта землеустрою парку не буде схвалена, зробити це не можуть. До речі, бюджет цього проєкту – 80 тисяч гривень. Тобто одна частина вже за проєкт землеустрою є оплачена, інша частина також повинна бути оплачена, тому що є договірні відносини, які повинні бути закриті. Цей проєкт землеустрою поки в тому виді, в якому він є, не погоджений департаментом екології, не погоджений департаментом культури, не погоджений, взагалі там не участвували водники, ібо там і не упоминалось нічого про воду. І ким він погоджений тільки нашим Чернігівським управлінням Держзема районним. Розробник проєктних документів каже, що роботу виконав на 100%, а узгоджувати проєкт з різними службами – це вже не його компетенція. Ось це розроблено. Вот оно, разработано. Работа выполнена на 100%. Мы не брали на себя обязательства согласовывать в экологии. Там. И еще дальше. Может быть, даже этот проект и не дойдет до сессии. Работу мы свою выполнили на 100% согласно с договором. Если есть службы, которые не согласовывают данный проект, они согласовывают, они, ну, какие-то причины у них есть, у экологов свои, там, еще у кого-то. Пускай бы как бы рассказали, что вот в каком виде это должен быть проект, как он должен называться, как обзываться и так далее, чтобы вообще вот это все состоялось. Представництво департаменту екології, в свою чергу, стверджує, що проєкт Ялівщини розглянули і відправили на доопрацювання. І після цього новий варіант їм не показували. Головне зауваження у департаменту – до площі. Вона не відповідала заповідній. Буде виправлено, тоді розглянуть. Справа в тім, що на оригінал проєкту землеустрою подається на погодження до Держземагентства чи Держзему. А всім іншим органам подається завірена копія. І в ті копії, які подавалися, там, ну, коли робили ксерокопію, не додали ці документи, якось вони куди-то затерялися. Також проєкт землеустрою Ялівщини необхідно погодити із Деснянським басейновим управлінням, враховуючи всі особливості законодавства. А ще узгоджувати з департаментом культури, бо на території парку є об'єкти культурної спадщини, а деякі з них навіть національного значення. Крім цього, досі належно не оформлені кладовище, дорога та дамба. Тож доопрацювати проєкт треба добре, бо потім він має пройти перевірку в Києві. Нам треба пройти Київ. Експертизу. Ми тут, бо в нас теж питання є, тому що і департамент екології говорить, дайте мені цифру 168, я буду тоді розглядати. Ви даєте там якусь цифру, невідомо яку, я не можу. І так само і Молотенян теж говорить, всі мені це говорять, дайте реальний об'єкт, щоб ми його розглядали.